Проминув знову рік, стала стежка земна ще коротшою, і до вічності ми уже ближче усі підійшли. Чи Господні слова, які стали колись найдорожчими, у мандрівці оці ми у чистих серця зберегли? Чи є віра у нас, чи її ми бувало не втратили, ідучи крізь лехе і не завжди привітне життя? Чи могли залишитись минею такими ж багатими, як тоді, коли перші сказали слова каяття? А молитви вогонь, чи горить на жертівнику нашому, чи сягає небес, чи листліє вугликами слів? А молитви вогонь помагає піднятись упавшому, пломеніє за тих, хто пізнати Христа не зумів. Проминув іще рік, і не завжди йшли ми висотами, і не завжди пісні по дорозі були на вустах. Але серед скорбот чи навчилися бути ми вдячними і пам'ятати, що все життя наше в Господніх руках? Чи побільшило в нас теплоти у словах один одному? Чи цінуємо тих, хто в житті поряд з нами йде? Чи залишили ми промінь світла у серці холодному, що його до Христа крізь невір'я колись приведе? Чи робили добра трохи більше, як в році минулому, бо дорога увесь не буває безпечною і легкою? І таку нам Господь до осель своїх не обіцяв, тому далі йти усе вущою і вущою стежкою. І тримати міцніш усе те, що нам Бог дарував, нехай Духом Святим візміцнить у цей час із нас кожного. Проплавляємо життя, щоб до неба могли ми дійти і зустрітись Христом, і прийти не з руками поріжніми, а найкращі плоди, чисте серце хвалу принести, трохи більше сказали комусь про Господню любов. Чи бува на шляху, утомившись, діти не заснули ми? А чи може хто з нас, розлюбивши Христа, охолов? Проминув знову рік. А чи скільки таких ми не знаємо, тільки зустріч Христом усе ближче і ближче до нас? Тож тішаймося з цим, коли надто в житті знемагаємо, і пильнуємо за тим, щоби наш каганець не погас. Амінь.